Дістався Торонто. Кримсько-татарський прапор, який вже більше місяця подорожує світом, напередодні ввечері зустріли в найбільшому місті Канади. Прапор мандрує світом в рамках проекту «Об'єднані прапором», а супроводжують його в подорожі активісти міжнародного руху «Liberate Crimea» – «Звільніть Крим». Прапор вже відвідав Австралію та Сполучені Штати. Мета учасників – донести до світового співтовариства, що Крим – це Україна, а кримські татари, які нині піддаються репресіям на півострові, його корінний народ. І лише за підтримки світу можна звільнити півострів. Після відвідин Канади прапор поїде до Аргентини. Завершиться акція в Україні в день кримсько-татарського прапора. Він повернеться в Україну. Ми вийшли на акцію, щоб підтримати кримські татар, які живуть в окупованому Криму. Знаємо, в якому важкому становищі перебуває наш народ. Цією акцією ми хочемо показати, що весь світ підтримує їх. Вас не забули і ви не самі. Ми хочемо цією акцією висловити слова підтримки і віримо, що подібні акції піднімуть дух нашого народу.